Будеш записувати да, вам в Фейсбуці я хочу це. Ні, я це для себе. Виключно давайте. Для себе. Да? Да. Давай. Давайте. І ніч яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч волки збирай. Вийди, кохана, я працею стомлена, хоч на хвилиночку бгай. Ти не лякайся, що ніженькі босії стануть, зіб'ють холодну росу. Хто пошов? Да. Я ж тебе, милая, аж до хатинки, ну, варіантом росу. Дружніше, дружніше. Тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моє серденько, синею хвилею стелиться в полі туман. А потім те, що ти любиш. Дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. Обожаю цей момент. В його виконанні особливо. Давайте, співайте. А потім? Тихо розмову твою. Ну-ну-ну. Солируй. Давайте, співайте. Хто слова вам? Давай, так, у кого давай. Інтернет в руках тут? От у кого? Вместо того. А що три? Слова. Ще почекаємо. Нічого місячно. Співайте! Ми слова забили. А нас зіб'ють. Ні, вже коли сіли під калиною, а не панами, я пан. Я ж то пригарнув тебе до свого серденька, бо воно палки. Да, воно палки як жар. Що? А воно палки як жар. Ну, це вже останній. Аня грала ту пісню на гітарі. Я всі слова помнила, ну зараз хоч тобі, я не помню. Аня не зіграє. Убивати не будемо. Не будемо. Анька, зможеш эту пісню подобрати? Ну давай, покажи браслетики в камеру. А яка краса. А яка краса. Ніч яка місячна, зоряна ясна. Третій куплет давай. Третій куплет давай. Третій. Гай чарівний, ніби променем всипаний. Ти порупав. Господи, Божа краса. О, давай. Давай текст, Андрюхе. Чи загадався, чи спить. А, чи загадався, чи а я і не знаю. Та вообще, красотища. У мене 6 варіантів є. У мене 3 пластинки було, 3 варіанти. Сфотографируйте.